Вікіпедія називає цього українським кросжанровим електроакустичним ансамблем. Музиканти пояснюють, вони поєднують у музиці два полюси – класику та електронний саунд. Нам було цікаво з'єднати ці два непересікаючихся абсолютно світу академічної електронної музики, тому що академічна музика, вона в своє час дуже плотно взаємодіювала з народною музикою, тобто це во времена Баха, в романтики. Зараз академічна музика і електронна, вони живуть абсолютно двома різними життями, а ми це намагаємося совмістити. Basement Suite – друга платівка дніпровського гурту з повністю авторським матеріалом. Меценатом виступила мерія. Художня рада при міському голові видала Дзьобу грант на 240 тисяч гривень. Суму витратили, власне, на запис, кажуть музиканти. Цей альбом, який вийшов у нас в минулому році, 22 хвилини, він всього длиться, ми його робили на протягом року. Тобто, это учитывая вот отличную вот такую финансовую поддержку, которая давала нам, ну, какую-то базу для того, чтобы мы не 10 лет эти 22 минуты писали, а, в общем-то, в концу года уже смогли это выдать. У людей, ну, наверное, сложилось такое негативное впечатление по поводу того, что, вот, допустим, поддерживает государство, да, или там не поддерживает, что это за деньги, откуда. Мне кажется, мы прекрасный пример того, что, ну, это у нас наконец-то начало работать, такие вот государственные поддержка государственная. Муниципальная поддержка, не буду. Не государственная. Да, муниципальная. У нас были опасения, что, что вот мы получим грант и начнутся какие-то, а вот надо там, надо там. Мы ни одного такого запроса не получали. То есть мы нам получили фінансування, ми там, у нас там є отчети, зробили і все. Дзьоб не перший і не останній творчий проект, який готова підтримувати влада Дніпра. В рамках культурної столиці готові допомагати і молодим, і зрілим. Закликають не соромитися і пропонувати художній раді свої доробки. Приймається колективне неке рішення спочатку в общем, а потім, ну, либо, ну, отказом, либо, тому що, условно говоря, є ж ограничене там якесь кількість мільйонів, причому їх не 10, і ми несемо за это определенную как бы имиджевую ответственность. Имиджевую ответственность города и совершенно с нас, совершенно спрос, это деньги налогоплательщиков. Крило Бережний, Анастасія Солод, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.